На Чернігівщині поліція затримали двох людей, яких підозрюють у серії розбійних нападів та пограбувань. Під виглядом соцпрацівників вони проникали до домівок пенсіонерів, застосовуючи погрози та фізичну силу, відбирали заощадження, цінні речі, ордени та медалі ветеранів. Суми різні, десятки тисяч гривень у людей забирали, люди зберігали собі, як то кажуть, гробові. Приголомшені літні люди з урахуванням їх віку, можна сказати, не могли до пуття пригадати прикмети злочинців, лише пам'ятали, що всі вони смуглявої зовнішності. Останній такий випадок стався у нас в Козелецькому районі. До дідуся старого підійшли двоє, чоловік та жінка. Він представився працівником соціальної служби, в подальшому вірвався до будівлі, побив діда, намагався зв'язати, а потім зачинив його у кімнаті. В подальшому понишпорив по хаті, в скрині знайшов гроші, які дід зберігав. Поліція затримала ватажка групування, який перебуває в розшуку Волинській області, та його спільницю. Зараз встановлюють усіх учасників групи та їх причетність до 10 подібних пограбувань у Козелецькому, Носівському, Чернігівському та Куликівському районах, а також у інших регіонах України. Зараз ми намагаємось отримати коментар від адвоката підозрюваних.